А давайте візьмемо тих, в кого двоє дітей, молода пара. Тобто, от тим треба виплачувати 100%, по 5, а хоч і по 3 хай платять. Так, так. Але хай виплатять. Але по, ну, по 5, але не тим, які понабирали житла на 20-30 мільйонів доларів. І сьогодні хочу ще й на тому нажитися, щоб ми з вами платили. Це так, це так. От були такі речі, коли ми впливали. А там, що пан говорив, що на рахунок того, чи нас питали, на рахунок чи ми на Майдан виходити. Ну, хто хотів, той виходив. Хто не хотів, той сидів вдома. Тут це було питання приватне. Послухаємо глядача, прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. І все ж таки, до теми, яка вже пройдена, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що треба зробити, які дії повинні відбутися для того, щоб конфлікт у Генеральній прокуратурі був улагоджений? Дякую за відповідь. Прекрасне запитання, як і завжди. Дякуємо дуже, прошу, будь ласка. З 30 по 2 число президент буде в Сполучених Штатах. Він приїжджає туди просто роззброєний. Легітимного Кабміну, який сприймається населенням, нема. Є прем'єр-міністр, який каже, що йому нема альтернативи, це ну, найсвятіша людина просто. І на Кабмін, ну, професіоналів часів і народів. Генпрокурор, який теж в підвішеному стані, який подав заявку, що каже, звільніть мене, робить зовсім інше, і Верховна Рада, яка його не звільняє. ЦВК, який наполовину легітимний, ми ще сьогодні ввечері подивимося всю легітимність цього ЦВК по прикладу міста Кривий Ріг. Так, Кривий Ріг, так. От, виходить коаліція, яка розвалена, і вже навіть ті, де був дискусія, радикальна партія, відізвали вже свої голоси. Виходить так, що ми роззброєні, частина території анексована, на другій частині війна, і президент приїжджає в Вашингтон. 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 Я думаю, він такої ситуації не хоче. Приїхати туди і будь-яке питання, це вже йому образа. Ну так. Тобто він скаже, немає чим прикрити, як кажуть. Взагалі, всі його карти видні, всі карти здані. От, я думаю, що він все ж таки хоче в'їхати до Вашингтона, закрити ці питання. Це домашнє завдання, ну, яке не може бути невиконаним. Він серйозний політик, він дипломат в минулому, так? Тобто він розуміє, що, ну, це взагалі... Ну, так не приїдеш просто, все. Так. То нема смислу тоді їхати. Тоді треба придумати якусь причину, зробити тут якусь там акцію підставну, що от я не їду, бо тут, от бачите, там, ну, щось сталося. Щось десь там відбувається, так. Але всі зрозуміють чому. Того вівторок має бути супернапружений день. Як би не хотілося депутатам, але вперше от в цьому скликанні їм доведеться попрацювати. Я уявляю, який протест там буде, який опір. Єдиний момент, це коли все ж таки, яким чином там це все відбудеться, на це є ще й сьогодні ввечері, завтра день, щоб дійсно ми мали нового прем'єр-міністра, пана Гройсмана, і він в Штати поїхав з президентом. Ну, тоді це буде хоч якось, ну, або якось, хоча б правда? Меседж, що він вже там в Києві є, або і він хоча б працює. Меседж, так, що він вже почав працювати. Якесь рішення він мусить шукати. Я думаю, взагалі без нічого він побоїться їхати. Тобто зразу це буде непрофесійно. Пане Миколо, все менше часу. Є глядач, прошу, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. Питання такого роду. Якщо влада народна і народ вибирає владу, то чому народ не визначає плату своїм найманим працівникам, тому ж президенту, тому ж Яценюку і іншим? От. Чому такий механізм не передбачений законом і чому його не можна передбачити? Чи можна? Скажіть, будь ласка, а скільки ви визначили, от, на вашу думку? Ну, цікаво просто. Скільки мінімальних зарплат, там 10, чи 15, чи 20, чи 30, чи 40, а потім, як премія за хорошу роботу, ще добавить. Ага. Ну, таке як запитання, дякуємо вам, дуже цікаво, прошу, дуже будь ласка. Дуже класне запитання, навіть не так. Гарне питання і супер класна рефлексія на нього. Що я побачив, яку класну розкладку? Я погоджуюсь з те, що зарплати чиновників не повинні бути низькими. Ну, вибачте, ну це завідомо корупція, коли людина, яка визначає долю державного там 1, 2 чи 5 мільярдів, отримає 1000 гривень. Ну це давайте не будемо брехати самі собі, що він прийде на тролейбусі і буде в ньому вести робочі документи, в якому лежить, ну, умовно, там документ на контракт на 5 мільярдів. Ну, так не буває. Звичайно, що він приїде туди на 3 Поршкаєнах з охороною. Тобто йому вже там оті справні хлопці, яких ми називаємо олігархами, туди занесуть. А чому на 3? Можна на 1 приїхати, розумієте? Ну, тобто, так. Але... А в тому то так. От ви, до речі, так сказали, а ви порушили найпринциповіший момент. Що навіщо на 3? Можна на 1. Хай це буде нормальний автомобіль, хай це буде нормальні охоронці, але не створювати, вибачте, маски-шоу якесь чи шоу якесь, цирк, так? Я про те, що і теж тотально у нас 300 тисяч чиновників. Як нас говорять деякі політики, що всім треба по 10, по 15 тисяч доларів. Ну, вибачте, давайте посчитаємо в гривні. Ну, так. 300 тисяч, а там ще додається, а чим міліція гірша? Ну, а чим тоді прокурори гірші, а чим судді, а вчителі, лікарі. І вийде так, що наша держава буде платити, ну, такі дуже-дуже серйозні гроші. І МВФ може розоритися, дякуючи Україні, тому що на всіх треба буде кормити. Система бонусів
ось десь тут, ну, наприклад, заступник міністра економіки, яка працювала в команді з Айверсом Абрамовичем, вона каже, дивіться, оце були підприємства, які в минулому році дали мінус 100 мільярдів, в цьому році вони дали плюс 10. Так. Ну, вибачте, що їй не можна дати нормально. Їй і 50 тисяч доларів в місяць не шкода, і сотню не шкода. Вона принесла в бюджет, такі закрила гроші, мінус, тобто і дала плюс. Дала плюс. Так, вибачте, це людина, яка відпрацювала, відпахала, якщо можна, вибачте, на слово. Це ж реалії життя, без стимулу. Нічого в нашому житті не буде. Давайте говорити про те, щоб людина була мотивована. Так, абсолютно. Бо виходить так, що є 7 людей на одній посаді, всі з них отримують по 1000 гривень, але ніхто нічого не робить. Або один робить, а троє сидять. Задача чиновника – процес. Не результат, процес. І він там 30 років може сидіти. І він буде переносити плани ремонту дороги. Але 30 років цими планами все буде завершено. І дороги не буде. А дороги не буде. То давайте одного, який буде отримувати всі ці 7 зарплат, і мати бонус, помножити її на 2, якщо він все зробить. Якщо він принесе державі, якщо він дасть результат. А в нас виходить, що ми всі боремося за процес. Тобто, ну, вибачте, там теж піднімаю питання. От міністр полетів, чи заступник міністра, на літаку замість 2 тисяч гривень, 6 тисяч гривень. Та вибачте, ну якщо він здобув результат, то давайте не закопуватись копійку. Я знаю олігарха, який 10 мільярдів державі винен, і він всіх ось так. А в нас дискусія про 4 тисячі гривень, які от були куплені не на тому сайті, а на іншому. Міняти фокус треба на серйозні гроші. Треба, так. Давайте відкривати великі ринки. Якщо ми будемо копатися і один одного вбивати там за 1000, ну, я маю чиновників умовно, я не про фізичні насилля. Але вони ж мочать себе в пресі так, що дай Боже, так? То давайте відкривати великі, там де мільярд. Наша держава може наш бюджет помножити на 2, на 3, на 5. Ну, вибачте, те, що сьогодні з бурштином робиться. Вивіз лісу, таможні наші, так? Нам МВФ сьогодні не потрібен. У нас є внутрішній прихований резерв, це корупція. Давайте її хоча б наполовину. Ну, ми розуміємо, що тим же людям теж важко переходити. Так? Ну, давайте в цей рік половину ви віддасте, а далі ви ще чуть віддасте і поїдете. Не захочете їхати, поїдете в тюрму. Все. Але давайте оці приховані резерви. Виходить так, що ми найбагатша країна Європи, тому що стільки, як в нас крадуть, ніхто собі так не може дозволити. Навіть Італія не може дозволити. В одній з передач ситуацію з бурштином от показували там Рівненську область. Ну, це, звичайно, просто труба. І людина говорить з місцевих, що, мовляв, дехто тільки вперше скуштував, що таке там кав'яр, ікра, да? Хтось там на море поїхав. Ну, і говорить, як приємно, говорить, ощутить треск піджачка, говорить, Бенджаміна Франкліна. Ну, тобто людина, от, бачите, ну, і каже, ви нічого з нами не зробите. Бо коли люди відчули, що отак це можна робити, ну, це тільки я не знаю. Чи це державницька позиція? Да, окей, ніхто не спорить. Ну, так, у нас менше 3 хвилин, ще глядач є. Давайте якщо можна, закрити, це дуже важливо. Так. Просто, окей, можна накрасти, можна витягнути цей бурштин, можна його віддати китайцям і полякам, які за ним приїхали. Серцем, як хочете. Але пройде 3 роки, у вас ні лісу не буде. Я теж бачу цю передачу. Все розвалено, ну, там, все розрито буде. Але де твої діти будуть з чого кормитися? Батько, який йде по бурштин, він же не хоче, щоб його син теж ходив по бурштин. Він хоче, щоб син став інженером, став айтішником, став пілотом в літака, так? Щоб він конструював якісь серйозні речі, щоб він став, наприклад, ті ліси саджав, а не знищував їх. Батько ж цього хоче. Ні, він а не цього... то, щоб його ні, син, ні, пан, він цього хоче. Але щоб цього досягти, ось, він іде по бурштин, розумієте? Але ну, бо альтернативи в нього немає просто там на місцях. Розумієте, тут ще теж прийняття рішень. Є свідомо, є несвідомо. Він свідомо хоче, щоб все в сина було найкраще, так, але так. Самі ми знищуємо цю перспективу. Тобто нам потрібно дійсно підійти комплексно. По-перше, це сьогодні питання вже національної безпеки. Ну, це так. Це СНБО повинно включатися, так. Це міністр Аваков з МВСом повинні включатися. Там питання треба вирішити. Вибачте, там вже така тотальна зброя, що наркокартелі в Мексиці, в Колумбії відпочивають. Тобто це тут так. Об'єктивно. Але давайте людям запропонуємо щось. Бо кнутом вирішувати, ну, ці питання теж не можна. Буде бунт, будуть палити, це будуть так. Не сприймати. Давайте говорити адекватні партнерські умови. Бо цей бурштин не тільки цього села. І чи іншого, чи цих 4. Вибачте, але коли в Донецьку, чи там в Одесі, чи там в Полтаві є якісь ресурси, то ми всі використовуємо. Ну, чи, так. Наприклад, газ на Полтавщині, ну, так. То він наш, значить, всіх. А якщо бурштин, то він то, наш. То, він, так, то, так. То це не державницька позиція. Пане Миколо, дякую за цікаву бесіду. Дякую, дякую за активність всім нашим глядачам. Микола Давидюк, директор аналітичного центру «Політика», був гостем нашої передачі. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Зараз ми робимо паузу. Потім підсумковий у нас буде випуск новин. Після того ми повертаємося і з наступним гостем підсумовуємо, продовжуємо підсумовувати тиждень, що минає. Будьте з нами.